Доброго дня! Ми сьогодні будемо вивчати з вами танець Чарльстон. І почнемо обов'язково з роботи колін. Вони згибаються та випрямляються. Акцент йде на випрямлення колін. І раз, два, і три, і чотири, і п'ять, шість, сім, вісім. Рух дуже динамічний, він є основою танця Чарльстон. Далі робота колін. Далі робота стоп і робота ніг. Вправа нога йде вперед і назад. І назад, вперед, назад, вперед. Коліна стримляються один до одної. Нога, стопа сама відводиться в сторону. Назад, вперед. Тепер з лівої. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Далі робота рук. І сторони в сторону, пальці усі разом, локті майже не згинаються. Трішки. Приготувались. І раз, два, з'єднаємо разом з ногами. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Роботаємо правою, працюємо тепер лівою. І приготувались. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми разом з'єднуємо праву і ліву ногу. Права йде вперед, назад, а ліва спереду, назад і потім вперед. Назад, вперед, права вперед, назад, ліва назад, вперед. Далі ми те ж саме робимо з іншої ноги. Ліва вперед, назад, права назад, вперед. Раз, два, три, чотири. Обов'язково працюють коліна. Раз, два, три, чотири. Далі ускладнюємо рухи для рук. Руки рухаються півкругом. Приготувались. З правої ноги півкруг до точки дійшов і вернувся. Півкруг до точки і півкруг вернулись. Те ж саме ми робимо з іншої, будемо робити з іншої ноги. Зараз ми з'єднуємо два рухи. Раз, два, назад, три, чотири, раз, два, три, чотири. Далі те ж саме робимо з лівої ноги. Раз, два, три, чотири. Коли рука, нога рухається вперед, руки підіймаються вгору, а коли нога рухається назад інша, то руки виконують звичайний рух із сторони в сторону. Приготувались і далі ми робимо ще ускладнюючи рух. Тепер у нас круг. Руками йде вправу і в ліву сторону. Приготувались. Круг. Раз, круг. І завершуємо. Два. У русі. Добре. Приготувались. І раз, два, і три, чотири. І раз, два, три, чотири. І раз, два. Рух кругом. Додається руками, додається тільки у першу частину цього руху. І раз, два, три, чотири. З лівої. Раз, два, три, чотири. На раз, два йде круг, на три, чотири, завершуючи звичайний. Три, чотири. І раз, два, круг, звичайний рух. Круг руками, звичайний рух. Круг руками, звичайний рух. Далі ми з вами будемо повертатись на прикладі з самого простого базового руху танцю Чарльстон. Поворот буде на другому русі ногою,
Якщо ми говоримо, що рух йде з правої ноги, то коли ліва нога буде підійматися, буде рух через праве плечо. І з правої ноги приготувались. Раз, два, на три поворот. І раз, два, на три поворот. Раз, два, на три поворот. Раз, два, на три поворот. Те ж саме ми можемо зробити і в ліву сторону. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Можна зібрати. І приготувались. Раз, два. Другий ускладнюючий рух. Пів, круг. І поворот. Ми з'єднали з вами два ускладнюючих руха руками. І додали поворот. І раз, два, три, круг, п'ять, шість, поворот. Дуже добре. У вас дуже добре виходить, молодці. Повертаємось ми по чотирьох сторонах. Приготувались. І раз, два, три, чотири, поворот. Пам-пам. Раз, два, три, чотири, круг руками, поворот. Раз, два, три, чотири, круг руками, поворот. Пів круг. Цілий поворот. Дуже добре. Тепер ми з вами будемо повертатись у ліву сторону. Робимо те ж саме. Спочатку ліва нога буде йти вперед. Раз, два, і три, чотири, і круг повний, поворот. І раз, два, три, чотири, круг, п'ять, шість, поворот. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, поворот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, поворот. Дуже добре. Тепер ми з вами вивчимо ще одну фігуру. І починаємо, як починали, з правої ноги вперед. Раз, два. Далі опускаємося вниз і лівою рукою касаємось полу. Правою рукою, а права відводиться у діагональ. Стараємось погляд не опускати і дивитися вперед. І раз, два, спуск, три, чотири. Раз, два, спуск, три, чотири. Раз, два, на три до полу. Раз, два, три, Дуже добре. Тепер ми з вами можемо додати ще один рух. Це підйом ноги. Три, чотири. Підйом буде на п'ять, шість. І сім, вісім закінчується звичайним рухом. Приготувались з правої ноги. Коли ми мах робимо ногою, коліно обов'язково повинно бути ровним. І носочок смотрить на нас. І раз, два, скорочена стопа. Три до полу достали, чотири. І підйом ноги, п'ять, шість. І звичайний рух, сім, вісім. Приготовились. Поставили руки. І раз, два, три, чотири. Мах, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, вниз, три. Чотири, мах, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два. Ну, можна робити різні варіанти і на різний рахунок опускатися вниз. Раз, два. Все з'єднаємо. Три, чотири. Зараз буде круг руками. Звичайний рух. І далі остання фігура, яку ми з вами вивчили. До полу дістали. І мах ногою. І
закінчимо звичайним або базовою фігурою. Ну, після, якщо ми додаємо повороти, тоді на останньому кроку буде поворот через праве плечо. Так, приготувалися робити поворот. І ще раз. І раз, два. І ось тут буде поворот після маху ногою. Ще раз повторили. Угу. Приготувались. Поставили руки. Раз, два, три, чотири. І п'ять, круг, шість, сім, вісім. Останній рух. Раз, два, до полу. Три, чотири, мах, п'ять, шість. І поворот. Сім, вісім. Далі інша сторона. Раз, два, півкруг руками. Далі круг цілий. Далі останній рух достаємо до полу. І мах, і поворот. Сім, вісім. І раз, два, три, чотири. Круг. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, до полу. Чотири, п'ять, шість, поворот. Сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, поворот.